Право надати останній дзвоник надається учню 11 класу Мирошниченко Олександру та учениці 1 класу Тишиніновій Карині. А ви летіть собі, летіть, від болю і розлуки не впадіть. Летіть, тобі лед крилець не ламайте, а падаючи, знову підіймайтесь. Зустрічному дозвольте обігріться, на біль свій і на втому усміхніться. Хороших друзів завжди вибирайте, своїх батьків ніколи не цурайтесь. А зараз першокласники проведуть випускників на їх останній шкільний урок –